Добрий вечір, шановні друзі, в ефірі «Післямова» та я, її ведучий Сергій Яцик. Власне, сьогодні ми запросили гостя до нас, архієпископа Житомирського і Поліського Української автокефальної православної церкви владику Володимира. Вітаємо, Володимире, в студії. Ми так намагалися з вами швидше зустрітися, але якось не складалося. Власне, сьогодні маємо 17 серпня і будемо з вами спілкуватися. Доброго дня, вітаю. Доброго дня вас. Владико, ми знаємо, що ви порівняно з іншими священнослужителями, достатньо молода людина, маєте понад 20 років служби священнослужителям. Ось, і ви людина, яка отримала кілька освіт, скажімо так. І перше запитання мене цікавить, доктор теології, то, власне, наука, навчання світське, чи то все-таки церковне? Церковно-світське, я б сказав. Тому що в нашій державі, то поки що церковне, хоча розробляється багато проєктів, і нібито міністерство вже затверджено, така, значить, дисципліна богослов'я. Ще так у нас більш воно кажуть, бо теологія – це більш по-латинськи. А я хочу сказати, що не, а от уже взяти європейські країни, там давно теологія – це є церковна державна дисципліна і тому визнана державою. І можуть навчатися на теологічному факультеті, що жінки, що чоловіки. Навіть так. Да. І тому це тільки один є плюс, що хоча б трохи, але ми вже все-таки наближаємося з Європою, з європейськими цінностями. Власне, і диплом ви отримували не в Україні, я так розумію, тому що немає в нас такої галузі знань. Я захистив в Словаччині місто Пряшів, там дуже відомий філософсько-теологічний факультет, богословський факультет, який, значить, в 2015 році я закінчив, захистивши дисертацію «Православно-канонічні основи іконопочитання». І тому маю освіту не тільки, можна сказати, в Україні, але і в Європі. Тобто європейського зразка, який визнається і в Європі, і в нас на Україні. Так. Владико, скажіть, будь ласка, ми якраз планували післямову, після тої події, яка відбулася в Константинополі, Вселенський собор. Що, власне, це є за собор, якщо можна там коротко, в загальному, і які наслідки він має для Української автокефальної церкви чи церкви в Україні загалом? Загалом він має для всього православ'я. Іменно, можна сказати, не Вселенський, а Великий і Святий Собор. І саме він іменно став тим діючим органом, який буде постулати свої неодноразово, посилати своїм віруючим, і щоб орієнтувалися люди на одному – збереженні віри православної. Хочеться сказати, що у червні місяці проходив цей Святий і Великий Собор. Намічалося з 17 по 26, хоча там були доїзди, приїзди, але із 20-х чисел уже собор дійсно працював і мав на меті це саме донести всьому православному світі, що є єднання всіх помісних церков. Хоча 4 помісні церкви автокефальні – російська, антиохійська, грузинська – не приїхали на цей собор, і болгарська. До речі, не приїхали на цей собор, але я думаю, що з часом визнаються ті постулати. Саме там були такі постулати, я хочу, значить, прочитати, послання Святої Великого Собору Православній Церкві, відносини Православної Церкви до християнського світу, важливість посту його дотримання сьогодні, автономії, спосіб її проголошення, окружне послання Святої Великого Собору Православної Церкви, місія Православної Церкви в сучасному світі, таїнство шлюбу і перешкоди до нього, а також про діаспору. І ось на цьому не зупинилося саме, а тому що, як повторююся, іменно він став діючим органом. І можуть люби бути проблеми, і на їх буде дана відповідь усього Великого і Святого Собора. А це ієрархії, які збираються, окрім того, що ще самі є предстоятелі церков, які, я думаю, що як вся повнота церкви, вона зацікавлена в тому, щоб православну церкву зберегти від єресей, від розколів.
Який основний меседж повідомлення для української церкви саме? Саме для української церкви є меседж того, що іменно ми знаємо, що Верховна Рада звернулася до Великого і Святого Собору на те, щоб все-таки визнати автокефалію в Україні. Так. Але для цього вже є, наприклад, наголошується на тому, що є комісія від Вселенського Патріарха. Ну і залишиться одне – це з часом, уже, щоб реалізувати всі плани Вселенського Патріарха. Тому що це не так просто. Ми знаємо, що є свої «за» і «проти». Угу. Одні хочуть автокефалію, інші хочуть уберегти. Значить, на території України, можна сказати, і синодальну церкву. Ну, але будемо сподіватися на те, що все-таки, якщо вже сама держава зацікавлена, депутати, до речі, нашої Житомирської області, депутати всі саме підписалися під цим зверненням до Вселенського Патріарху. Бо я скажу чесно, що я переживав, що комусь ще сказати за критичні, надати якби зауваження. Але, слава Богу, житомиряни все-таки свідомо підійшли іменно народні депутати до цього звернення. Скажіть, будь ласка, а це не є певним втручанням в справи церковні від такої світських людей? Знаєте, хороший є вислів. Церква відділена від держави, так. Але чомусь не написано «держава від церкви». І тому тут треба знати одне, що хоч чи політики будуть, чи представники інших галузей, але всі ми є віруючими християнами, і тому ми мусимо іменно бути в житті церкви. І вирішувати також проблеми для того, щоб унормувати всі ті аспекти, а тим паче, якщо є проблеми, які стосуються всього суспільства України. Власне, у нас є певна інформація, є така теза, думка, що для того, щоб автокефалія відбулася, була визнана, потрібен дозвіл від Московського патріархату. Наскільки то є вірно, правда, чи це просто... Знаєте, це можна сказати, з Москви таке може бути, але не з самої України, і з історії всієї повноти церкви. Бо якщо ми візьмемо історію Української автокефальної православної церкви, то я наголошу на тому, що ми маємо історію, із, читаючи сповість «Временних літ», де написано конкретно, що Андрій Первозваний був у місті Києві, ну, на той час ще міста не було, але були пагорби київські. І там саме він дав пророцтво, що на цих пагорбах засіяє благодать Божа і багато церков збудується. І тому, якщо взяти історичні аспекти Вселенської церкви, то вже на першому-другому Вселенських соборах вже були представники Скіфської на той єпархії. Сам Іоанн Золотоустий і той зазначає, що були вже єпископи іменно Скіфської готської єпархії. І де була Москва, а де була Україна. І тим паче нам треба тільки дивитися на те, що 988 рік, де було вже офіційне хрещення, то саме ми взяли початок із Візантії. Візантійської традиції. Да, з Візантії. І хочу ще сказати, знаєте, дуже грубе є таке, ну, можна сказати, від людей твердження, а нас треба ходити в ту церкву, де наші батьки хрестилися. Де ходили наші батьки, а наші батьки хіба прийняли Отче наш на церковнослов'янській? Ні, вони прийняли його саме на грецькій. То давайте будемо по-грецьки служити, давайте по-грецьки будемо Отче наш читати і тому подібне. І чомусь забуваємо про історію нашої з вами церкви. Власне, дякую вам за роз'яснення, тому що тут багато є нарікань, багато пересудів. Інший аспект, який хочеться підняти, то події річної давнини. Зокрема, наприклад, 4 червня 2015 року митрополит Макарій сказав про намір йти до об'єднання з Київським патріархатом, але зазначив, якщо будуть, читаю цитату, якщо будуть щирі наміри з тої сторони. І було таке анонсовано, що має бути українська помісна канонічна православна церква, яка об'єднає Київський патріархат і автокефалію. Власне, через місяць, уже 12 липня 2015 року,
Архієрейський собор Української автокефальної православної церкви відхилив пропозиції. Що в той момент сталося? Тому що в суспільства і на сьогодні є великі запити на об'єднання церков, і служба ведеться і там на українській мові, і там на українській мові. Чому, якщо можна детальніше, так, чому не відбулося цього в 2015 році? Саме то, що не було, можна сказати, духа і букви любові. А були оці амбіції. І амбіції, вони ніколи не переможуть духа любові. Тобто отримання певних якихось... Тому треба зазначити на тому, що ми були відверті в своїх поступках навіть. Але ось поступки Київський патріархат не зробив. І умови були закабальні, вибачте мене. Тому що якщо взяти, почитати їхні умови, то вони наголошували на тому, що, наприклад, якщо архірей немає 25 парафій, і немає більше 15 священників, немає права мати єпархії. Якщо, наприклад, таке, значить, якщо в автокефальній церкві архієрей, наприклад, на Житомирщині, так, у нас є 25 офіційних парафій, але у зв'язку з тим, що, може так, менше священників, значить, я, наприклад, уже не маю права бути повноцінним архієреєм. Ну, хто на таке, скажіть, піде? Тобто, власне, якби відбулося від'єднання, об'єднання, то, там, зокрема, ви втратили б свій сан? Може, сан би не втратив би, але свою посаду втратив би. І тільки на тому вони наголошують, що, значить, будь одним просто будь настоятелем, але в архієрейських одежах служи. А це і ненормальне явище. І давайте візьмемо, порівняємо. Був генералом, а став полковником. Мав дивізію, а має тепер полк. Залишився хто полк. На таке? По-друге, якщо розібратися ще логічно, то давайте візьмемо 92-й рік, коли патріарх, саме на той час митрополит Філарет, був з Московського патріархату відлучений і анафемствований, і об'єднався із автокефальною церквою, саме там з половини автокефальної церкви, і тоді утворили Київський патріархат. Але чомусь патріарх Філарет свій собор не віддав, чомусь патріарх Філарет свою панагію не зняв, а візьміть 1200 приходів автокефальної церкви, 250 парафій, тоді на Україні залишилось Філаретом. І що, ніхто не пішов? Ніхто ж не пішов на те, щоб патріарха, ну, на той час митрополита Філарета, принизити і тому подібне. Ми візьмемо історію нашої Житомирщини. Якщо скажеш автокефальна церква, всі її зразу асоціація із Михайлівською церквою, бо вона була на той час іменно автокефальною. І була в юрисдикції автокефальної церкви. І це є факт. А зараз ось хочемо об'єднатися, наприклад, одне є в нас тільки чомусь амбіції. Хоча я йду на всі поступки, щоб тільки була одна з єдина помісна православна церква. І головне, що ми хотіли виконати благословення неодноразово самого Всесвятійшого патріарха Варфоломія, архієпископа Константинопольського, який казав, що визнання може прийти тоді, коли об'єднається з православ'ям в Україні. Але його чомусь такі ставлять усі перепони, щоб його, на жаль, не було. Ну, власне, якщо йти далі говорити, то протягом історії автокефальної церкви ми бачили три періоди, чи три етапи, да, коли вона відроджувалась, набрала обертів, її знищували. Це в 30-х роках, після Другої світової, так, і вже перед День Незалежності, 88-89 роки. Да, третє зараз ми, значить, відродження маємо. Відродження, а так. Якраз в 20-х роках, тоді була, значить, був 1921, це в 1919 році, 1 січня, була проголошена автокефалія іменно українським урядом. А потім в 1021 році був всеукраїнський собор де ми вибрали, тоді автокефальна церква, представники вибрали предстоятеля церкви митрополита Василя Липківського. Але зазначу те, що довго не прийшлось керувати, тому що якраз це було при радянській владі. Хоча також зазначу, що автокефальна церква якраз була у нас зараз на Житомирі, в Житомирі це військовий штаб. А то Різдва було Богородиці храм, і іменно автокефальна церква і канцелярія саме знаходилася
молилися там, в Житомирській єпархії. Я зрозумів. Може, хто не знає Борис Тенто, він якраз був Микола Хомичевський і священник автокефальної церкви. Я думаю, що знаю. Будемо сподіватися. Ні, тому відродження вже друге, це 1942 рік, митрополит Полікарп Сікорський, 1989 рік, це проголошення значить, парафії Преображення Господнього у місті Львові, іменно на той час протоєреєм Володимиром Яремою, який, написавши заяву і телеграму давши митрополиту Філарету, тоді патріаршому екзарху Московського патріархату, про те, що він відходить від Московського патріархату. А власне, до чого я веду? Що велика роль в всіх етапах утворення була все-таки йшла знизу, тобто від людей віруючих, які виголошували те, що хочуть мати таку церкву, хочуть чути проповіді українською мовою. Да? Можливо, об'єднання немає, тому що все-таки, це моє припущення абсолютно, можливо, об'єднання немає, тому що велика роль все-таки громади в автокефалії і велика роль управляючої руки в Київському патріархаті. Як на вашу думку? Ну, на мою думку, завжди Українська автокефальна православна церква наголошувала на тому, що ми є соборноправна церква. І можна так сказати, по-світському демократична. Демократизм. Ну, на жаль, в Київському патріархату більш переважає синодальний устрій. Ну, такий управлінський, від верху донизу. Так. І тому, але я хочу сказати, що народ плекає надію на те, щоб було об'єднання, щоб ми все-таки об'єдналися. І слава Богу, що держава в якійсь мірі, якщо нас закликає на оці всякі мероприємства, особливо День Незалежності, там День Вітчизняної війни, значить, відзначення. І ми, коли всі разом йдемо, я скільки разів дивлюся, що люди саме, бачачи в колонії ієрархії всіх церков, навіть і Української Православної Церкви, в єднанні з Московським Патріархатом, вони радіють. Радіють тим, що все-таки ми мирно можемо співіснувати. Добре. Інше запитання православна хода, яка була ініційована Московським патріархатом. Що то є, на вашу думку? Чи то дійсно етап розвитку духовності, чи то якась дань, я не знаю, традиціям, на вашу думку? Ну, перше, хресний хід – це дуже добра справа. Якщо розібратися по церковному уставу, по історії церкви, то хресні ходи саме робили, коли назрівало у людей велике горе. А горе було в чому? Або війни, або, наприклад, були якісь, значить, хвороби, епідемії, тому подібне. І тут я, наприклад, за те, щоб хресний хід був. Але в той же момент я можу сказати, хресний хід за мир, це заклик був. Ну, але, слава Богу, на Житомирщині цього миру хватає, панує мир. Я б радше їм ходив би із предстоятелем церкви, бажав би, щоб краще на Донбасі походили. Все-таки. І дійсно там примирили всі сторони, тому що церква завжди була за мир. Тому що ми візьмемо перші слова Христа, які Господь наголошував при Воскресінні, «Мир вам». А ось тут, мені кажеться, що це недоречно було ходити тут і тому подібне. Я за те, щоб хресний хід був, але, на жаль, якщо за мир, то, слава Богу, мир у нас є. Якщо за співіснування, також, слава Богу, у нас це є. А от в Донбасі це було б доречно там зробити. От наголошу на тому, що предстоятель нашої церкви 5 разів був на Донбасі. І іменно з гуманітарною допомогою. Скажіть мені, хто з предстоятелів церков і Московського патріархату, Київського був, до речі, патріарх Філарет сам родом з Донеччини. А чи він хоч раз був на своїй землі рідній, донбаській? А ось наш предстоятель не боїться, їде, закликає ієрархів церкви, щоб вони також посильну допомогу робили для того, щоб все-таки ми мирно співіснували, особливо на Донбасі. Ну, власне, ваша думка перегукується з експертами, які в нас були в відкритій студії на День Хрещення Русі, коли теж казали, що доречніше було б це спрямувати хресну ходу саме на схід, там, де найбільша проблема, найбільша біда. Тепер трішки в інше русло хочу спрямувати запитання. На сайті фонд, сайт називається «Фонд блаженного митрополита Мефодія», є така Наталія Шевчук, яка пише, що українські автокефальні церкві дуже швидко прийде, ну, кінець. Так? Да.
чи як іншим словом, занепад, якщо брати дослівно сайту, занепад. Власне, прокоментуйте дану. Ну, перше, я хочу сказати, що то є приватна думка людини, яка з церкви нічого не має спільного. Тобто, всередині вона про це не знає. І використовує просто церкву для того, що тому що вона свого часу була працівником патріархії Української автокефальної православної церкви, а нині за всякі, знаєте, припущення свої, то церква відсторонила неї від усіх обов'язків бути в патріархії. І може людина сердиться, може якісь обіцінність, але я вам скажу одне, що є слова прекрасні апостола Павла, а жінка нехай церкві мовчить. І тому для неї я тільки можу побажати одне, що треба бути смиренно мудрим і мати послуху церкві. А те, що переживають, ми всі переживаємо за церкву, і всі свої добрі і благі наміри треба не словом, а ділом показати. Але, власне, пересічний споживач, який заходить на сайт, сайт, він бачить, що це сайт Української автокефальної церкви, і в нього зароджується думка, що, власне, ну, можливо, це Наталія Шевчук є експертом, і висловлює експертну думку. Ну, якщо... Так, зрозуміло, значить, цю думку, але я, знаєте, хочу сказати стосовно неї, що, ну, більшість уже, всі прекрасно знають, яку вона має мету. От і все. І особливо вірні Української автокефальної православної церкви. Тому що ніякого вона відношення до автокефальної церкви не має на сьогоднішній момент. А то, що її приватна думка, ну, хай приватну думку собі може розповсюджувати. Зрозуміло. Власне, Українська автокефальна церква, якщо брати там за останні 5 років, кількість віруючих чи кількість там церков зростає чи зменшується? От, якщо за 5 років. Знаєте, статистика показує те, що багато є незареєстрованих громад. Отчу. А незареєстровані громади в якому руслі? Вони то працюють на благо церкви і все. Тому взяти, наприклад, багато є по статистиці, що одні переходять в Київський патріархат, а другі автокефальну, але свої статути не міняють. От тому і ми не можемо все до точності сказати. Формально може зменшуватися, а неформально, а може буде збільшитися. Да, тому може такий прийде час, що ось є вже, значить, постанова Кабінету міністрів про податок, про податковий кодекс і тому подібне. І всіх зобов'язують неприбуткові організації перереєструватись. То ми тоді будемо точніше знати. А, тоді, коли відбувається перереєстрація? Я думаю, що якщо через рік, то краще буде дати вам статистичні дані, бо на сьогоднішній момент так і залишається 1280 парафій по Українській автокефальній православній церкві. Достатньо велике число. Власне, ви трішки казали про ваші стосунки, верніше, не стосунки церкви, а ваші особисті стосунки і відношення до представників іншої конфесії. А як ситуація на Житомирщині є між церквами? Не особисто, між архієпископами, да? А власне між церквами, там Київський патріархат, Московським і автокефалії? Ну, поки що практично мирно. Ми співіснуємо, я не знаю, ну, так-то чули, знаєте, в засобах масової інформації, що є проблеми там в Новоград-Волинську, Московський патріархат Київський. У мене проблем немає на сьогоднішній момент ні з владикою Никодимом, ні з владикою Ізяславом, окрім, може, якихось приватних. Зрозуміло. І все на цьому, але не церковних. Власне, якщо можна два слова, відмінності в літургії. Автокефальний Київського патріархату, Московського патріархату, для того, щоб більше громадян, які не відвідують церкви, скажімо так, були обізнані. Відмінності може бути тільки з Московським патріархатом, бо там на церковнослов'янській мові служиться. І все на цьому. А літургійних, догматичних ніяких немає розбіжності. Ні. Ну, що може бути відмінність? Що там поминають патріарха Московського. Московському патріарху. Там поминають патріарха Філарета в Київському патріархаті, а ми поминаємо патріарха Вселенського, а потім уже предстоятеля нашої церкви митрополита Макарія. От і вся відмінність. Заходите, чуєте, згадують Макарія, ага, значить автокефальна. Никодима, ну, значить, УПЦ в єднанні з Московським патріархатом. А таких догматичних розходжень догматичних немає? Догматичних абсолютно ніяких немає. Добре. В традиціях, скажімо, католицизму
і, наприклад, і мусульманство в деякій мірі проводять велику роботу, окрім священнослужби, ну, тобто служби, да, велику роботу проводять з парафіянами, да, з прихожанами. Українська автокефальна церква якісь певні бесіди, заходи проводить? Чи... Ну, зосереджено більше в тих церквах, де є, можна сказати, велика матеріальна база. Угу. Тобто при соборах, наприклад, то є ж приміщення, є, наприклад, особливо у великих містах, там є приміщення, там є вчителі. Ну, на парафіях, ну, набагато важче. Школа, церковна школа, да, да? Недільна школа називається. Недільна, да. Ну, є прерогатива того, що в мене, наприклад, є освіта світська, релігієзнавця, філософа. Тому я можу проводити, наприклад, за бажаннями батьків християнську етику у школах. Але, на жаль, я вам скажу відверто, що батьки зараз чомусь не налаштовані на те, щоб християнську етику проводити. Не знаю чому, думають, що з дітей тільки повинні вирости або спортсмени, або зірки естради, то на сьогоднішній момент ми маємо, ну, псевдокультуру, на жаль. І це треба визнати. Християнська етика десь, не модно. По-моєму, з 2013 року йдуть розмови про те, що вона потрібна, але коли доходить до діла, до впровадження, то... Тільки складно. Добровільно. А як добровільно можна? Добровільно це треба закликати, а потім, от в мене такі випадки були в школі, значить, приходжу викладати, це воно вважається факультатив. А де? А ти на танцях, ти на співах, ти, значить, це цікавіше. Ну, пріоритет, так. Да. Тобто, пріоритет стоїть трішки інший. Ще один момент. Я казав, навіть, значить, як нас збирали там в державних установах, я кажу, а чого дитина піде на християнську етику, якщо це сьомий урок? Поставили сьомим уроком. Ну, хіба дитині буде цікаво, якщо християнська етика викладається в 5-6 класах? Зрозуміло. Дитина ще, ну, їй важко, дається сьомий урок. А, Владико, півгодини майже... закінчується, тому маємо завершувати. До нас наближається свято Преображення Господнє, якщо можна, кілька слів про це свято і побажання для тих, хто буде дивитися нашу передачу. Преображення Господнє – це величне свято з 12-х. По-друге, воно описано, ця подія, саме в трьох Євангеліях. Це від Матфея, від Луки, від Марка. І ми знаємо, що святі отці кажуть про це свято, що це є друге богоявлення. Бо саме був голос, це син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайте. І ось із 4 століття вже воно в більшості, значить, особливо в Східній церкві, воно набирає багато обертів в тому, що його відзначають. Якщо взяти, то навіть на Фаворі були, тобто на цій горі, де сам Господь іменно преобразився, то царицею Оленою був навіть побудований храм. Іоанн, наприклад, Дамаскін також вже говорить про це свято, і тому в нас є багато в церковному уставі цих стихир, тобто церковних піснопінь, які зазначають, що вже у 8 столітті вже дуже відзначалося, ну, власне, це побажання свято. Тоді для житомирян. Я бажаю одне, що преображення – це церковнослов'янська зміна, тому бажаю одного, щоб ми змінили своє ставлення до церкви, змінили своє ставлення до держави і рухалися вперед саме за своїми християнськими цінностями і своєю ідентичністю. Дякую. Дякую. Власне, шановні глядачі, з нами був Владика Володимир, архієпископ Житомирський і Поліський Української автокефальної православної церкви. Та я, ведучий після мови, Сергій Яцик. Залишайтеся міцними, об'єднуємося, бо разом ми сила. Дякую.